Марко Вовчок, козачка, розділ перший. Жив у нас у селі козак Хмара, багатир був, що було в його полях худоби, що всякого добра. Не дав йому господь діточок купочки. Уродилась дівчинка одна одним, як сонечко в небі. Випестили її, викохали хорошу й чепурну і на розум добрий навчили. Уже шістнадцятий годок минає Олесі. Вже й свати почали в хату навертатись. Старі дякують за ласку, частують, а дочки не змовляють. Ще нехай погуляє, то буде чим дівування згадати. Ще не час голівку молоденьку на господарстві клопотати. Нехай погуляє дівчиною. А що вже женихів було, Боже мій милий? Де вона пройде, то як рій гуде. Та й дівчина ж була велична, хороша, до всякого привітна й ласкава, і заговорить, і засміється, і пожартує, а де вже помітила що незвичайне, то так погляне, наче холодною водою зіллє, і одійде собі геть. Жила у батька матері, не знаючи горя ані лиха. Сказано як молоде, то й гадок немає. Тільки й думки, якби погулять весело. Да вже як там хороше й розкішно не жилося, треба було і їй свого лиха отбути. Занедужала перша мати, так і вже старенька була, похиріла неділь зо дві та й переставилась. За ненькою й батько помер з нудьги та з жалю за вірним подружжям, що з нею молодий вік і звікував. Осталась Олеся сиротою. Плакала, плакала, та треба було привикати. Добрі люди її не забували. То стара тітка прийде розважить, то дівчата прибіжать нащебечуть, а коли той за собою витягнуть. Дождали осені. Свати не переводяться в Олесеній хаті. Одні за двері, другі на поріг, а вона все дякує та одмовляється то тим, то сим. Чому не йдеш заміж, Олесю? питає стара тітка. Женихів у тебе хвалить Бога, як цвіту в городі, хоч греблю гати. Чого б то тобі гордувати? Парубки ж у нас, як орлята, жваві, молоді, і старече серце радується, поглядаючи на їх, а щоб то молодеді дівочині, міло й до жодного не хибнуло. Я вже й не знаю, який се теперечки світ настав. Тітко, сердечко, нехай я ще погуляю. Пора, пора, моя дитино, послухай старечої сувори. Самій тобі веселенько, а вдвох із любим чоловіком іще веселіше буде. А що хазяйствочком будеш клопотатись, того не бійся, робитимеш не для кого, як для себе. Любо буде й поклопотатись. Ти, дякувати Господові, не кріпачка, твоя праця не загине дурно. Не кріпачка, нібито вже як кріпачка, той світ зав'язаний. Живуть же люди. Живуть, Олесю, та таке їх і життя. Як пани добрі, то людям добре. То що з того, що пани добрі? Які ще паненята будуть, та й добрим треба годити, і добрих загорюєш для себе хіба триступні землі на домовину, а в лихих, то нехай Господь не доводить і чути. Годі й згадувати таке. Послухайся, Олесю, та й на весіллі погуляймо. А що вже мені втішно та мило буде, як пощастить тебе господь сім'єю, що коло тебе діточки, як бджілочки, коло повного квіту загудуть. Я ще погуляю дівчиною, тіточко. Та й годі. Розділ другий. Аж ось шле свати Іван Золотаренко. Олеся пошанувала любих гостей і рушники подавала. А сей Іван Золотаренко та був кріпак. Такий то виходився хороший, моторний, і не пізнати його, що в гіркому кріпацтві зріс. Догадались тоді вже всі, кого Олеся дожидала, та так і забурчало по селу мову джерелі. Як то можна? Та де се видано, та хто таке чув, щоб вільна козачка за кріпака віддавалась? Почула стара тітка та й вдарилась об поле руками. Бо же, я не дождала таке чути. Дитино моя Олесю. Схаменись, та як би жив був твій батько або мати, краще б вони тебе в глибокій криниці затопили, та їх і кісточки струснуться в землі з великого жаху та жалю. Що все ти задумала, та все тобі якісь чари давано? Так то вже вмовляє, стара Олесю, і просить, і плаче. Ні, вже, тіточко моя Люба, говорить Олеся, нічого не поможеться. Буду за Іваном. Стара до Петра Шостозуба. Нема, поїхав у ярмарок. Лихо, а той Петро Шостозуб та був першим чоловіком у громаді. Вже старезний такий. Боже, як молоко білий. До Андрія Гонти нема. До Михайла Дідича нема. Усі в ярмарку. Ой, лиха моя година та нещаслива. Кинусь хоч до Опанаса Бобрика. Сей дома був, лежить у садку під грушею, люльку пихкає. Побачивши Олесину тітку. Здорові, каже, були й Богу милі. Чи не на пожарину біжите? Нехай вам Бог помагає, пане Опанасе, прийшла до вас зарадою. Порадьте мене, несподіване лихо спостигло. Зберіть раду. Оце, щоб то для жінок раду скликати, вже б то й громада була, як синиця безголузду. Зберіться самі, та яка всіх перекришить, то й правда буде. Ой, пане Опанасе, це не жіночі примхи, велике нещастя нам сталось. Та й оповістила йому все чисто. На що вже веселий, нежурбливий, та й він заклопотався сим випадком. Еге, каже, що то, дурне дівча, сказано вже, коли й вимагає кого лиха, то не другому кому, тільки собі власне. Ходіть, пане Опанасе. Може, вона вас послухає, а не послухає, то звелимо послухати. Ось і шапка, рушаймо. Ідуть, а на всіх улицях люди так існують, аж не потопляться, і все до Олесиної хати. І старі, молоді, і малі навіть собі біжать. Всі умовляють та просять Не йди за кріпака, не йди, як такого ходу, то лучше з моста та в воду. А парубки обступили хату. Не дамо, дівчини! Гукають не дамо. Нехай вільна козачка не закріпощається людям на сміх, а своєму селу на сором. Та що не вмовляли Олесі, нічого не помоглось. Тільки гірш дівчину засмутили, слухаючи їх щирої розсудливої ради, хоч одмовляла їм, що не вповає ані на худобу, бо має й сама, ані на вільність. Що каже по тому, що буде вільний, коли не буде любий? А проте сльози так з очей і ринуть. Тебе, дівчино, як я бачу, й за рік не переговориш, а за два не переслухаєш, каже опанас бобрик. Сказано, жіноцький розум на що добре здатний. От, любий, любий, та й годі. А любого того, які обсіли, на все не вважаєш. Та що я маю слова дурно тратить? Вона й не слухає. Бувайте ж здорові. Та, не питаючи броду, не суньтесь у воду, бо втопитесь. Все зговоривши, потяг старий до своєї господи під грушу. Далі люди почали розходитись. Осталась в Олесеній хаті тільки стара тітка, плачуча. Розділ третій. Вже ніч землю обіймає, зійшов місяць і вдарив ясним промінням по білих хатах. Олеся смутна й неспокійна, очиняє віконце, дивиться. Парубки обсіли кружалом її хату, інші гомонять, а декотрі понуро сидять і голів не зводять. Подивилась Олеся, подумала, зачинила віконце і вийшла, а тітка за нею. Стала Олеся на високому порозі та словами промовляє до козаків. Панове молодці, каже Змалечку зазнаю, що ви були у всякому ділі звичайні й обачні. Не сподівалась я од вас, козаків, таку собі наругу мати. Що ви мене, як вороги, стережете, в неславу сироту вводите, коли би з рівним змагалась, а то з безпомощним дівчам не заживете собі на цьому слави, панове. Не сподівалася ми, Олександро, озвавсь виступаючи огрядний високий парубок. Не сподівались. Щоб старого хмари дочка та скріпаком пойнялася. Коли наші парубки тобі не до любові було сказати, почав другий козак гарний, як іскра. Ми б тобі знайшли самі. усю Україну виїздили та знайшли б. Шкода шукати, коли мені Бог уже послав такого, що й до любові, й до пари. Яка мені доля судилась, така й буде, не жалкуватиму ні на кого. Хоч і рік стерегтимете мене, а на другий отдамся таки не за кого іншого, як за Івана Золотаренка. Розходьтесь, панове козаченьки. Прошу я вас просьбою, не засмутіть гірше мене, молодої. Послухайте моєї тітки, її старечої та розсудливої мови. Розходьтесь, соколи мої ясні, промовляє стара плачучи. Вже нашому лиху нічого, мабуть, не вдієш. Попуст Божий. Діти, попуст це полешення фізичного або душевного стану. Парубки погомоніли, погомоніли, та й розійшлись, а Золотаренкові старости собі розгнівались. Сього не чутно й зроду в добрих людей. кажуть, подавали рушники і змовились. Чи годиться ж розраджувати? Козаки, а звичаю не знаєте. Ми хоче кріпаки, та за себе вступимось. Хто ж порадить сироту? Отказують старі козачки, як не ми, се б нам от Бога грібу великий, Коли б її не одговоряли От цього лиха. Не послухала, Господі з нею, буде гірко каятись нерозумна дівчина. Тоді згадає нас. Розділ четвертий. Уранці йде Олеся дружок збирати. Куди не вступить, усюди одмовляють, інші аж плачуть. Котрих дівчат то матері не пустили в дружки, котрі й самі не пішли, а які йдуть, то все зітхаючи та жалуючи Олесі. Невеселий дівич вечір у нашої молодої. От і повінчались. Ходять по селу та на весілля запрошують. А тут проти їх саме їдуть люди з ярмарку вертаються. І Петро Шостозуб, і Андрій Гонта, і Михайло Дідич, і ще скільки людей. Петро з сивою паровицею рушає попереду. Паровиця це парні воли, запряжені разом. Все був дід дуже старий, білий, а проте чуйний, високий і прямий, як явор. Очі йому блискучі, як зорі, іде собі по коволом і питає стрічного чоловіка А що це за весілля в нас скоїлось? А все, каже, той покійного хмари дочка повінчалась із Іваном Золотаренком. Із золотаренком? Та який же то Золотаренко? Кріпак? Пане Петре, от сухомлинського пана підданий. Засмутився старий шостозуб, дуже засмутився, і не сказав нічого. А другі так і покликнули з жалю та й з досади. Тут молоді порівнялись. Треба було вже перше всього привітати їх, як велів Бог. Вони поклонились, на весілля просять. Петро підняв високу шапку. Боже вам помагай. рече. Нехай Господь щастить долею, щастям і здоров'ям. Молоді дякують. Просимо ж добродію, шановний, на весілля. Ні, молода княгине, не піду до тебе на весілля. Неподобна річ мені, старому, по весілля гуляти. Дякую за ласку. А Гонта Андрій, чоловік добрячий, тихий був і каже молодому: О Іване, Іване Золотаренку, що ти зробив? Мій друже, хіба в тебе розум дівочий, що вповав на теперішні часи, а що буде послі? Не подумав єси, та й ви дівчину і все її плем'я? Тим то, кажуть, сирота, Вільно й втопитись, та й похитав сивою головою. А чому ж на весіллі не погуляти? озвався Панас бобрик, узявшись у боки. Жаль, та не вернеться, хоч погуляймо. Стара необачна голово, каже Петро, схаменись. Ти б приступив гуляти й там, де добрі люди сумують і плачуть вельми. Та що ж, пане брате, плачеш плачеш, та й чхнеш. Незвичайно жартувати, пане Опанасе, гукнули всі разом. Коли таке діється. Ти свою сиву голову пошануй, коли не шануєш козацтва. Ануте лиш, годі вам. От справді розгримались, як на дурного. Не йти, то й не йти, і не піду, а дочка козача, треба би танців козачих, та з вами не зговориш. Шкода, молоді стоять і очей не зведуть. Нехай же Господь дає долю добру і талан, щоб були здорові, як вода, а багаті, як земля, І вік вам довгий, і розум добрий, красні молодята. Поклонились старі та й рушили собі до домівок. А молоді своєю дорогою пішли. Засмутились голуб'ята і зглянулись між собою. Він, поблід на лиці, в неї очиці отяжіли слізьми і пригорнулись одно до одного. Кохання моє, озвався він стиха, така в мене думка, що я тобі світ зав'язав. Милий мій, моє подружжя дороге, відповідає Олеся, що нам Бог дасть, те й буде. Аби в парі з тобою вік звікувати. Розділ п'ятий. Другого дня пішли панам поклонитись. Не почула Олеся ні привіту, ні совіту, ані любого та веселого погляду не побачила. Пани якісь сердиті, а горді аж надимаються. Будь покірна, наказують, та до роботи панської щира. І чудно, і сумно було Олесі таке слухати, а далі й страшно стало. Це справдішня невольниця вона буде, і марно її літа молодії перейдуть, марно пишна, як краса зов'яне щоденній тяжкій роботі, у неволі. Ідуть до господи улицею, як же глухо та сумно по селу. Боже милий, спом'янула Олеся, було, вона в своєму селі йде, той привітає, другий на здоров'я спитає, декотрий пожартує, інший стане та свій смуток жаль повісти. І старі гомонять, і молоді, і дітвора бубонить. Було тільки сонця краєчок засвітить, Уже й бряк і дзвяк по селу, рух, стук, живий люд, а тут хто й стрінеться, понурий, на говірки, печало вити. Свекруха рада Олесі, як рідній дитині, не знає, де її посадити, як пожалувати, та все не розвеселить вона Олесиного серденька. Була стара вже до того ж змучена тяжкою працею та недостатками. То й веселої мови однеї не почула молода невістка. То розкаже яку пригоду людську, то на своє безщастя плачеться, тільки й добрить, що той світ, ніби все всьому пишному, красному світові нема ні добра, ні краси, ані правди. Коли б хоч чоловіком словечко перемовити, Так не вирвай годинки вільної, то те він робить, то те, то йде, то їде, як гість додому навертає. Та що далі, то все гірше. Почав пан хату одмагати, десь прикупив сім'ю людей, то треба було хати. Ти, каже, Золотаренко, йди у двір. У тебе невелика сім'я, а схочеш, то й сам собі збудуєш. Ти багато взяв. Перетягли їх у двір, а тут бог дав дитинку. Хлопчик народився. Пригорнула Олеся синятко до серця, облили її дрібні й сльози. Сину мій, дитя моє кохане, погуляв би ти в світі. Полюбував красу і пишність світову, дознав би втіхи і розкоші сього світньої. Та гіркає твоя неволя буде. Ще в сповиночку загримають тебе, З маличку застукають. Не розів'єшся, дорогий мій квіте, і зв'янеш у зеленочку. Розділ шостий. Живе Олеся рік, і другий, і третій, і четвертий. Благословив Господь діточками, три сини. Як три соколи, а що попомучилась вона, щось сліз повиливала над ними. Мати Божа, сказано у дитини заболить пучка, а в матері серце іде на панщину, мусить їх кидать. А дітки одно не говорить, друге не ходить, а третє не вміє сидіти. Дрібненьке, догледіти нікому, бо стару свекруху, того ж таки року, як Олеся, отдалась, поховали. Пересумує день у роботі, увечері біжить що там мої діточки як? А серце мре, непевна вона, чи діток застане живих і здорових. Хіба таке не бувало, що в одної жінки разом два сини втопились, граючись коло ставу на березі? Підросли діти, збулась цього клопоту, так друге лихо приспіло. То пан Семенка, то паничі й Вася шпирують, не догодив, то пані гримає на тишка. Біг коло неї, не вклонився, щодня Божого діточки її, як бубон, збиті, а хоч коли й мине день безкарності, все неспокійно, все серце смутиться, все горя та лиха сподівається, тільки що діти літ стали доходити, що вже матері втіха і поміч позабирали їх до покоїв. З того часу не було веселої минути ані спокійного спання у Лесі. і вдень, і вночі перед очима чорняві її хлопченята. Потомлені, поблідлі, привиджуються. Самі у покою сидять мовчки, без гуку, без гомону, без забавок, тихенько, аби поворушились, аби словечко між собою заговорили. Зараз пани й гримнуть. Що там за гомін? Ось я навчу вас тихо сидіти. Сполохнуться голуб'яточка та й стихнуть. Щодня Божого вмивається Олеся дрібними сльозами. Діточки мої, квіти мої, пов'яли ви в зеленочку. Яке було добро, продали, а гроші розкотились. Чимало ж на таку сім'ю треба, а пані не дає нічого, та ще й гнівається. Ти, каже, повинна своє мати. Ти багатого батька. Є всього доволі. Коли тобі жалко дітей, то зодягай сама, а в мене й без вас багато розходу. Чоловік за нудьги зовсім занепав здоров'ям. Отопів якось. Нічого йому не страшно, не боязко, не болісно стало. А перво з великого жалю так було й обмирає. Не один раз Олеся благає його було слізьми пожалувати діток, не губити їх, як він у великому горі, не пам'ятаючи себе, було кидається з хати, Блідий, очі блищать такий, що й подивитись на його страшно. Та любими словами, ласкою і вгамує його, що було обійме її, діток, до себе пригорне та й розілється слізьми. Розділ сьомий Якось горювали вкупі, коли з необачка лихо наринулось. Та що найтяжче став пану дорогу ладитись, аж у Москву і Івана Золотаренка за собою брав. І не просились, бо такий жорстокий був, немилосердний, що дурно й голову було клонити. Діти мої, прощається Іван, прощайте, соколи мої ясні. Шануйте матір, любітесь із собою. Нікого не кривдіть. Прощайте, діточки, мої любії, жінко моя кохана, не поминай лихом мене, безчасного, що втопив тебе в безодню та й покидаю. Оділються мені твої сльози. Олеся й не плаче, стоїть біла, як хустка, не зведе очей з Івана, не випускає його із своїх рук, а тут пан кричить хутко, хутко! Пригорнув Іван до серця Олесю востаннє, та й побіг. Тоді Олеся, як до пам'яті прийшла, схопилась. Уже нема далеко, тільки пил слідом клубочиться, а коло неї діти плачуть. Діти мої. скрикнула. Діти мої. Тепер нема в вас жодного боронця. Нема помагача. Самі, самісінькі зостались у світі. І справді, було, хоч гляне в любії очі. Щире слово почує, пригорнеться до його, посумують укупі. Все було легше, як мала коло себе прихильну душу, вірне серце, а то зосталась, як билина в полі. В селі, хоч і не без добрих людей, та кожний своєю напастю змагається, свою біду оплакує. Звісно, вже панському не те, то друге, а допече то ніколи чужим лихом бідкатись. Хіба стара тітка прибіжить? Вже така стара, зморщена, як сухе Яблучко, а все тупає та гомонить. То хіба вона приплететься та поплаче з Олесею, поблагословить її діточок? Так то проживає Олеся, працюючи без спочинку, без утоми. Так і рік цілий минув, як одна година. Все на панщині, в роботі. Пані така, що й одпочити не дасть. Роби та й роби. Де вони на роботі і вона туди вийде, і столичок за нею винесуть, сяде та все картами розкидає. Все вже у неї перва була забавка. Сидить, тільки очима поводить та вигукує. Робіть діло, робіть, не лінуйтеся. Якось то вирвалася Олеся, пішла до тітки одвідати стару в недузі, а того дня був у селі ярмарок. Бачила Олеся своїх подружок, які ж то молодиці стали. Так то убрані гарно, а пишняться, як повні рожі, і чоловіки коло їх, і діточки, котре коником грається, котре орішками пересипає, а більшенькі новими чобітьми рипають і весело кожному в вічі поглядають. Олеся стоїть у старій свитині, стоїть сама одна, розлучено її з чоловіком. Діточки її стомили ніженьки, заклопотали головочку, годячи панському плем'ю, як лихій болячці. Нема в ні забавок, ані іграшок дитячих, немає одежинки про святий праздник. і мати вернеться, нічого не принесе, щоб їх звеселити, щоб утішити своїх діток. Такі то думки взяли Олесю, а до неї підійде то Ганна, то Мотря, то Явдоха, все знайомі ще дівчатами гуляли. І говорять до неї привітно, і про діток розпитують. Та бубличка їм дає друга маківничка. Спасибі, спасибі, вимовляє Олеся, обливаючись сльозами. Як ви мене не забули, то нехай вас Бог не забуде. Розділ восьмий. Минув і другий рік. от чоловіка нема вісток, як у воду впав. Сумувала Олеся, сумувала та надумала до пані їй йти, бо їй частенько листи шлють. Війшла до покою, пані сидить і гадає на картах, не помітила її приходу. Глянула Олеся коло себе це той самий покой, з дигарями, тобто годинниками, де вона була молодою, убрана, уквітчана, сама, як квіточка свіжа. А теперечки, Боже мій милий, чи це ж вона? Стоїть якась постара, замучена молодиця, печаловита, боязлива. Усе згадалося Олесі. Пропав мій вік молоденький, кланяється. Пані милостива, будьте ласкаві, що мій чоловік на чужині, як проживає? Боже мій, скрикнула пані, збавила мені усе гадання, бодай ти добра не діждала. Чого в вічі лізеш? Чого тобі треба? Маєте от пана листи, що там мій чоловік Іван? Яка розумна. Хіба це панові нічого більше писати, як про твого чоловіка, га? Що він? Та як він? Служить, та й годі. Чи привик, пані милостива, чи здоровий? Війшли паничі, слухають та й оскіряються, а пані аж зареготала. Та що ти собі думаєш? покрикнула на Олесю. Пан буде мені писати, чи здоровий твій чоловік. Мабуть, ти п'яна. Або зроду така навіжена. Іди собі геть, іди. Виженіть її. Паничі кинулись обоє та й випхали її за двері. Вже не побачу Івана і не почую про його, думає Олеся. У нещасливу годину позналися і покохалися. Коли так неділю дві або в три прийшов лист од Івана. Чи живі, чи здорові пише, діти мої любі? І ти, жінко, кохана. А я то все хворію, вже би помер, та зміцняє мене надія вас побачити і свою рідну в країну. Як то ви живете, проживаєте? Шануйте матір кохання і сини мої, любітеся щиро, нехай Господь вас усіх благословить, нічого мені вам гостинця послати, хоч я й ходжу у срібних кудзиках, а проте нічого не маю. Часом пан у гостині сидить, то я голодати мушу, як не нагодують добрі люди. Що й казати, кому не було добра з малку, не буде й до станку. Такий тобі щастя, як мені, Іване, мій, каже Олеся, плачучи. Коли б же я була письменна, я б до тебе безконечником листи писала, щодня посилала, а теперечки комусь треба поклонитись та попросити. Чи напишеш так сумно й щиро, як моє серденько чує? Пішла до дяка просити. Добре, каже дяк, я напишу, а що мені за те буде? Глянула вона на його. Червоний такий, пикатий, веселий, мабуть, гуляти любить і горілку вживає. Немає надії, щоб поцінно взяв. А що ви, добродію, схочете? питає. А що я хочу? Даси два золотих. І кварту горілки. Добродію, будьте ж ласкаві, то йди до інших, а нас не руш. Пишіть, пишіть уже, Господь з вами, він нашого листа дожидає. Почала казати, а дяк пише більш вона сліз вилила, як словами промовила. Та так то сумує, бідна, що дяк тільки головою трясе, а далі й каже Чуєте, молодице? Дасте мені дві двадцятки і кварту горілки. Ой, добродію. Та будьте ж милостиві. Треба ще писати, і ще не все я проказала. Я напишу, напишу, годі, а ти не принось двох двадцяток, не треба. Як же, добродію? Що ж ви візьмете? Нічого. крикнув Дяк, ніби з досади та зараз стих і каже Скінчу. Та ходім вип'ємо по чарці, з горя та з лиха. Дякую за вашу ласку добродію, а пити не хочу. Нехай мати Божа дає вам і долю добру, і здоров'я. Спасибі вам. Та давай уже, молодице, я твій лист по почті пущу. Де тобі справлятись? А що треба заседати? Нічого. Люди знакомі, то й так візьмуть. Розділ дев'ятий. Послав дяк до Івана лист, та невідомо чи бідолаха його бачив. Бо хутко прийшла звістка від пана, що Іван помер. Та ще писав, щоб слали до його старшого панича і якогось там хлопця услугувати, а меншого панича звалів на столицю виправляти. Почався клопіт у дворі, збирають паничів у дорогу, стали й слуг їм вибирати, якраз напали на золотаренків. Казали Олександру покликати. Тільки тоді й згадали про неї, а то ніхто й не спом'янув, яку їй Господь велику тугу послав. Прийшла вона пані й каже Збирайся ні у дорогу, з паничами поїдуть. А вона стоїть, дивиться панію в вічі, наче не розуміє, тільки зблідла, як крейда. Пані розсердилась. Що ти глуха? кричить. Чи німа? Упала нещаслива, не може й словечка вимовити, тільки руки здіймає, ридаючи. Як розлютується пані, як накинеться на неї, то я тобі й те, і те зроблю. Так то вже напустилась пані, неначе вона яку велику шкоду вчинила. Свою рідну дитину пожалувала, що вже сам Господь звалів своїх діток жалувати, а її зганили й обідали, і спокою вигнали, що чуло її серце змучене. Ніхто того не знав, ніхто й не спитав. Треба синів на чужину зряжати. чи вернуться вони старуненьку поховати, чи, може, як їх батенько самі там поляжуть, ще й голівки ніхто не оплаче, а може, зледащують її діточки, її соколи ясні, що тепер виряджає хороших, добрих і щирих, а доведеться, може, таких побачити, що бодай не діждати нікому. Хто їх порадить, хто на розум добрий навчить? А тут ще недостатки, та нужда гіркая, що ніщими вирядити, ані сорочечки, ані одежинки годящої, що було останнє яке добро продала, діток наділила і на смерть собі нічого не оставила. Востаннє спочили сини, а вона пильнує цілу ніч над ними, тихо та гірко плачучи. Останню нічку ночують. Стільки то часу мене поки вона знов побачить любих хлоп'ят. Та чи ще коли побачить? От уже й сонечко сходить, дзвякнув дзвінок, веде Олександра діток, обливаючись сльозами, та все тільки благословляє їх та хрестить. Паничики, промовила до паничів, кланяючись у землю, будьте милостиві до моїх хлопців. А паничі й одвернулись. Мати Божа! крикнула Олександра, ридаючи. Я тобі своїх діток уручаю. Сини мої, сини мої, та й ввалилась, як трава на гостру косу. Розділ десятий. Коли кому вік нещасливий, то й довгий кажуть. Так і Олександрі. Прогорювала ще скільки літ сама з малим тишком. Про старших синів і чутки нема. Може, що й пишуть паничі, так пані не каже. Пані тим часом село продала та переїхала у місто жити. За нею й Олександра мусила їхати, і там ще скільки людей. Якби хто знав або схотів її наставить, то вона вдовою була би знов на волі. Не кріпачка. Та що вже тепер по тій волі? Олександра так занепала здоров'ям, що й робити не здужає, а пані гнівається. Дурно, каже, хліб мій їси!» А далі так уже розлютувалась. Іди собі, каже, куди хочеш. Коли ти роботи не здужаєш, то їсти не проси. Іди собі, з двора й хлопця бери. Вийшла Олександра з панського подвір'я і тишка за собою вивела. О, каже, панське дворище, бодай нічого доброго з зродовіку в тебе не вступило. Пішла найматься, та щось із тиждень попід тином ночувала, поки собі місто знайшла в якогось коваля. А сей коваль такий, що хоч би й паном йому бути, лихий та сварливий. Господи милосердний, і жінку лає, й дочку, а як сп'янчиться, то всі вікном тікають. Зараз битись, та ще й кричить. А чому мені жінку не бити або кого іншого? Треба всіх бити, бо й мене бито. Хіба я в тому винна, плаче жінка. А як же не винна? Одно за одного мусить отвічати. Отакого коваля викували. Коли б хто побачив, несе було на гору відра з водою стара убога жінка, а за нею чорнявий обшарпаний хлопчик скаче. Чи пізнав би хто Олександру, багату козачку, пишну дівчину? Не послужила й місяця, занедужала, жене коваль з хати. Куди йти? поплелась у панський двір. Тільки що браму вступає, а пані зустрічає її лихими словами. Що? каже, згодувала собі синка злодія, обкрав твій Семенко панича та підожди лишень, підожди. А ти чого прийшла? Нездужаєш? Женіть її з двора, женіть. Вивали Олександру з подвір'я та й кинули під тином без помочі саму. Із малим тишком. Плаче біднесенький хлопчик, плаче. Боже ж мій милий, семенко мій злодій, ой Семеночку, семеночку, дитинко моя добра і щира, яково то мені чути таке про тебе. Батько ж тобі наказував, синку ж мій нещасливий, спом'яни свою неньку стару. А тишко не розуміє, чи обіймає її та все вмовляє. Не журіться, мамо, не плачте. Семенко вернеться. І Семенко і Вась. Обоє приїдуть. Та вмовляючи неньку, і заснув коло неї. Розділ одинадцятий. Прокинув стіжко, та й пішов просити. Дивиться Олександра, як її дитина рученята простягає до людей. Як хто копієчку дасть, хто бублика, інший чорняв головку погладить, а інший одіпхне. Все бачить Олександра. Коли ось підійшов якийсь муж до неї та й питає, чого тут лежить, чи я вона, розпитався про все. Ходім, каже, до мене, поки одужаєш, і провів її до своєї господи стижком. Він жив собі зненькою вкупі. дівесь був і дитиночку мав маленьку дочку. Вони міські були, міщани, і заможні, всього було до схочу, А що вже добрячі, то нічого й казати. За тиждень тишко налився, як червоне яблучко, так і качається по дворі. Олександра то не натішиться, одужала, помолодшала. Наймись у нас дитини доглядати, кажуть їй, а вона й душею радіє. Нанялась, живе в їх тихо й спокійно, усе б добре, та думки про Семенка її сушать. Е, каже хазяїн, чого журитись? Може, ще не така біда, як ти думаєш. Розпитайся, де він служить. Як у панича, то має бути, панич простив. Увечері нишком, щоб пані не побачила, пішла Олександра і розпитала двірських людей. Тільки чули, кажуть, що дуже твого Семенка катували, а таки зоставив панич при собі його. А що? питає хазяїн. Та добрі вісті, паночку, каже Олександра, плачучи. Кращих не почую. Годі плакати, небого. Паничі не вікуватимуть на чужині. Приїдуть і синів побачиш. Та придбай їм щонебудь, щоб дякували матері. А вона вже й скриньку купила, пошила калиточку та все складає туди гроші. Все моїм діточкам буде, думає. Калитка це торбина для грошей, гаманець. Прийде хазяїн з торгу, то було й кличе. А йди, небого, ось тобі новенький карбованець. Поміняймось на старого. Біжить Олександра, міняється, дякує йому. Боже як. Та радіє, як та мала дитина. Полюбує новенькими грошима, що так аж сяють, і сховає знов діточкам. Треба хазяїну кудись далеко на хутір виїздити, кличе Олександру з собою. Та як би то пані пустила? Їде до пані, щоб бумагу їй дала. А пані не хочу я! Не дам тобі бумаги і їхати не пущу. Ти повинна мені платити. Скільки береш? Два рублі в місяць, пані. То й плати мені два рублі в місяць, так пущу. Треба ж мені зодягнутись самій і хлопця зодягнути. А мені треба ще й більше від тебе. Ти яку небудь свитину накинеш та й байдуже, а нам треба жити по людськи. Як не даси двох рублів, то й не пущу. І не пустила. Дай уже їй два рублі, каже хазяїн, а ми тебе не обідемо. Так пані вже каже Хочу три рублі, та, може, й за три ще не відпущу. Уже й сам хазяїн ходив, просив. Не хочу, та й не хочу. Саме поїхав на хутір. Бодай, каже, таких і не знати, і не бачити, як твоя пані. Розділ дванадцятий. Знов забрала в двір Олександру. Тишка взяла до покоїв, а до матері було й не пустить. Хіба нишком прибіжить на годинку? Вже тяжко не здужала бідна Олександра, лежала сама і води нікому подать. Лежала і смерті дожидала. Не було нікого коло неї, тільки старий недужий ключар панський сидів у хаті. Братіку мій ласкавий, промовила Олеся, покличте, тишка. Нехай я поблагословлю свою дитину. Уже мені господь смерть посилає. Нема вашого тишка, сестро. Я бачив, за панією поїхав. Нехай же його мати Божа поблагословить, зговорила плачучи. Дитя моє кохане, діти мої, діти, є вас як цвіту по всьому світу, тільки вас коло матері нема, потомлені віка звести. Викохала я вас лихим людям на поталу. Де ж ви, мої голуб'ятка, мої соколи ясні? Якось старий ключар зімігся та людей закликав. Увійшли люди в хату. Вона глянула. Підведіть мене, добрі люди, підвели її, зняла вона з себе калиточку в шиї та й дала їм. Все моїм діткам, шість карбованців оддайте. Хто має Божу душу, навчайте мого тишка на все добре, не обіжайте бідного сироту, а слізьми так і зрошається. Будьте до його милостиві, смерть мене постигає саму. Викохала собі трьох синів милих, як трьох голубів сивих, та немає одного коло мене. Сини мої, діти мої, та як жила плачучи, так і вмерла плачучи, а пані така, що й поховати добре не хотіла, не то пом'янути. Двірські люди самі поховали і пом'янули нещасливу. Кінець читала Лілія Мироненко.